Одну з найвищих нагород із всеукраїнського фестивалю конкурсу «Мистецтв для дітей та юнацтва. Різдвяні канікули», що проходив у Львові, привезла юна смілянська декламатор Богдана Нечай. Вона посіла почесне друге місце. Своєю радістю від перемоги вона недаремно прийшла поділитися з керівником районної ради. Адже саме він допоміг дівчинці, щоб збулося дві її мрії – побувати у Львові і взяти участь у престижному конкурсі юних читців з усієї України. Львові взагалі сподобалося? Що, у Львові класно. Мені сподобалось, дуже гарне місце, це культурна столиця України. Я б ще з радістю туди приїхала і не раз. Привезла б туди своїх дітей, і ми пішли по Львову гуляти. Бажаю тобі, щоб здійснилися твої всі бажання. Щоб твоє ім'я і ім'я нашого міста, нашої Смілянщини звучало не тільки в Україні, а й за межами. Бажаю, щоб все, що сьогодні ти робиш, з корицею поверталося до тебе. Богдана Нечай, хоча й проживає в селищі Холоднянське, та свій талант розвиває у театральній студії «Міраж», що працює при міському будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник цієї студії Світлана Симоненко запевняє, що такі перлинки, як Богдана, шукає в усіх навчальних закладах, працює з ними ретельно. Але твердо переконана, що для дітей саме участь у конкурсах є поштовхом до зростання. Ми побували на всеукраїнському конкурсі «Різдвяні канікули» у місті Львові. Для нас особливо важливий цей конкурс, тому що його проводить Міністерство освіти і науки, позашкільний центр міста Львова. Ми отримали там друге місце, але це дуже великий досвід – побувати на такій великій сцені, де з'їжджаються артисти і маленькі артисти з усієї України і пробують виступати на такій великій сцені. Дуже цікаві, яскраві номери, тим більше, що тим більше, що проходить цей конкурс саме на дитячих різдвяних канікулах. Ми дуже щасливі тим, що побували, що у нас була змога завдяки допомозі голові районної ради Володимиру Володимировичу Грошеву потрапити на цей конкурс. Це не єдиний конкурс, де він нам допоміг. І в листопаді місяці ми теж були у Львові на всеукраїнському конкурсі «Золотий перетин Львова». Так що я дуже рада, що ми можемо представити наших маленьких смілян, підростаючи наше покоління, представити не тільки наше місто Смілу, а й Черкаську область на всеукраїнських конкурсах такого рівня. А таких учнів, як Богдана, вона ж не одна, у вас багато? Є, безумовно. Можливо, про колектив, як називається? У мене театральний гурток «Міраж» при будинку дитячої та юнацької творчості. Кожен місяць у нас такий мистецький вояж з дітьми. І безумовно, їдуть самі найкращі, вони змагаються у гуртку за те, хто поїде, от, хто отримає таку честь. От. І це все це великий досвід їхній. І вони вже впевненіші стають у своїх починаннях таких. В Україні дуже багато зараз проходить конкурсів різноманітних. І якби була така змога, ми б їздили на кожен конкурс, якби нас підтримували фінансово. Да. Просто показати дітям оцей світ мистецтва, тому що вони не тільки самі виступають і радують глядачів, а вони дивляться ще на інших. Це обмін досвідом. Виступаючи на таких конкурсах, вони самі перед собою стають на той високий щабель. Кожен учасник її студії мріє брати участь у всіх конкурсах. Але, на жаль, зізнається Світлана Симоненко, не кожна родина може фінансово потягнути такі мистецькі вояжі свого талановитого чада. Тож підтримка з боку благодійників – це завжди цінно. Без фінансової підтримки далі нашої Сміли, може, Черкаси, обласні конкурси, ми не можемо рухатись, тому що, безумовно, це участь у конкурсі – сама участь уже коштує. А ще проїзд, а ще дитині треба чимось харчуватися. Не кожна сім'я може виділити кошти на це. Якщо і талановита дитина,
а немає фінансової підтримки. Ми дуже щасливі тим, що ми побували на всеукраїнському конкурсі «Різдвяні канікули» у місті Львові, що у нас була змога завдяки допомозі голові районної ради Володимиру Володимировичу Грошеву потрапити на цей конкурс. Це не єдиний конкурс, де він нам допоміг. І в листопаді місяці ми теж були у Львові на всеукраїнському конкурсі «Золотий перетин Львова». На всеукраїнському фестивалі конкурсу мистецтв для дітей та юнацтва «Різдвяні канікули» Богдана Нечай посіла друге місце. Вона виступила у розділі гумори з гуморесками Остапа Вишні. А взагалі у її репертуарі за роки занять, розповідає юна декламатор, є вже багато різноманітних жанрових творів. Почала займатися театральним я ще в другому класі, коли мене мама маленьку привела до Світлани Іванівни. Мені там дуже сподобалось. Я одразу зрозуміла, що це моє. Мені подобається людям розказувати щось. Мені подобається бачити, як вони сприймають це. Я переживаю вірш, поему чи що я там розказую. Мені дуже подобається їздити на фестивалі. Так я захвачую більшу аудиторію. Я бачу багато чого нового. Наприклад, я побувала у Львові. Раніше до цього я у Львові ще не була. Я побувала у Херсоні. Це ще маленько їздили. Світ надії, дивосвіт. Можливо, я не завжди займала перші місця, але враження залишилось. Її захоплення розмовним жанром, переконана Богдана, дуже допоможе їй в житті. Із вибором майбутньої професії вона вже фактично визначилась. Складний вибір – вибрати, ким ти хочеш стати, знайти себе. Взагалі, я планую йти в телебачення, і театральний мені дуже допоможе. Це сценічна мова. Я не буду боятися камер, сцени та великої аудиторії. Мені це дуже допомогло і допоможе в подальшому житті. Тож наразі Богдана поповнила черговою перемогою свою скарбничку нагород. Але мрії про участь у конкурсах у неї ще безліч. Тож вона уже заручилася підтримкою Володимира Грошева, що він і в подальшому буде допомагати творчо обдарованій дівчинці прославляти Смілянський край своїм талантом.